Пане Вікторе, будь ласка, розрадьте ситуацію, правові дефініції, ну як ви можете, будь ласка. Я спробую. Мене дивує от той вінегрет, який відбувався в цій дискусії. В визначеннях, в поняттях, в розуміннях. От всі депутати, особливо представники правящої двох фракцій, віща вживали слово «війна». Ну якщо війна, то вона передбачає наявність жертви і наявність агресора. Так чи ні? Ви на якій мові говорите? Так чи ні? Я вас питаю, так чи ні? Просто цікаво. А ми ще не знаєте, що в нас агресор Російська Федерація? Ви не знаєте? Не знаю, я вас запитую. Так якщо в нас є агресор, значить в нас є окуповані території, якщо війська агресора прийшли на цю територію. Якщо є окуповані території, то є місце зіткнення протиборствуючих збройних формувань. Вона називається лінія фронту, а не якась там лінія розмежування, як видумали наші політики. А ви там не були? Тетяна, помолчи! Таня, ну правда, ну вже студія питає. Що я тобі що-небудь скажу. Ну що це за фамільярність? Ну, пане Вікторе, ну ви теж будьте чемним до жінки. Я до того, є лінія фронту. До жінки, в другій особі тому, звертаєте. Ну, тому, якщо є лінія фронту, то не може мова йти ні про яку блокаду. В лінії фронту взагалі не буває блокад, тому що в лінію фронту не можуть зайти інші якісь підрозділи, крім військових. І оця маніпуляція, яку ви проводите і проводить сьогоднішня влада, не визначає терміни. Тому і говорили, значить, якщо в нас є окуповані території, то постає питання, ким вони окуповані? Росією? Росією. Тоді в нас є окупаційні війська, і в нас немає терористичних військ, до речі. І от те, що ви називаєте ЛНР, ДНР, це ніякі не терористичні організації. Це маріонеткова адміністрація, колаборуюча з Путіним. Це колаборанти. Я хотів би, щоб наші засоби масової інформації називали всі речі своїми іменами. У нас немає сепаратистів. У нас є колаборанти. Тому що сепаратист і позитивне, і негативне двозначне явище. А от колаборант чисто визначено. Це ті, які колаборують з Путіним. Ну це зрадник. Це ті, кого мішали. Звичайно, я говорю міжнародним терміном. По-нашому це зрадники або запроданці. Ну я просто спрощую. Ще краще запроданці. Тому повернення так званих сирьових придатків, сирьових, про які ви кажете, може бути лише з території. Ну хотів би я бачити, щоб Сталін пред'являв претензії Гітлеру, у нас залишилися нова окуповані вермахтом території Донбаса шахти, дайте нам той вугілля, яке нам не вистачає. Або навпаки. У нас це було весь 16-й рік. Або навпаки, хотів би я бачити власника німецької металургії Крупа, який би сказав Гітлеру, я приватний підприємець, тому ви воюєте зі Сталіном, а дайте мені можливість, щоб мені поставляли для моєї чорної металургії з території Радянського Союзу певну сировину. Що би зробив Гітлер з цим Крупом? Але це було. Прислав би гестапо. Значить, тому давайте не маніпулювати. Так і це робить сьогодні наш уряд. Не маніпулювати, а чітко називати речі своїми іменами, як це повинно бути. Дякую. Ви знаєте, я хочу подати державний бюджет. Це податки, заплачені в державний бюджет. Це фінансування нашої армії. Це ваша маніпуляція. Це фінансування колаборантів. Фінансування їх підрозділів армії. І фінансування російського агресора. Вивчіть, будь ласка, питання, пан Шишкін. Це ви вивчите спочатку. У вас дуже високий рівень, треба спочатку вивчати питання. Я бачу, що ви його не вивчили. Тому що треба спочатку за школьний підручник сісти, а потім вже дискутувати в цій залі. А де міграція і торгівля? Я хотів би сказати, де міграція і торгівля? Де вона,